Меня, да? Дивись, вітанка одна пушка лише. Вітанка одна пушка, як віднесло, блядь. Ну, спичка є зо. Ходім до танку, глянь. Дивись, блядь, одну башню нахуй скинув. Одного тільки. Так ти дивись. Що це? Та я дивлюсь, дивлюсь. Я йду за тобою. Дивись, де танк, а де башня. Де танк? О, танк. А ось де башня. Розповідаю вас, дивись. Дивись, башню нахуй підкинуло, блядь. То ще ж на відео знімаю. Давай, вставай. Я їбу, блядь. Все, запечатлів вас. Це боєкомплект взорвався. І МТБ-ху зацепило. Чи що це було? МТБ.